Понад 3,5 мільйони пенсіонерів, які пройшли повний курс вакцинації, зможуть отримати смартфон від держави. Про це повідомили у Мінцифрі. Наразі у міністерстві тривають перемовини з компанією Samsung. Планується, що вартість телефонів буде не дорожчою 5 тисяч гривень. Серед інших умов – наявність функції безготівкової оплати товарів. Кожну сім-карту прив'яжуть до ідентифікаційного номера телефону і зареєструють на паспорт власника. Такі дії унеможливлять подальший перепродаж техніки. Навесні розпочнеться збір заявок від охочих отримати телефони. Сам проект планують реалізувати за 3 роки.